Ну, ми вже говорили про те, що Євген Шахов відзначився голом у матчі із Сербією, а ось у мене в руках його футболка. Футболка з клубу ПАОК. Саме її Євген презентував нам, аби ми її виставили на аукціон і зібрали кошти на допомогу нашому підопічному хлопчику Юрку. Як взяти участь у нашому аукціоні, дивіться на нашій сторінці у Фейсбук.